не та людина, яка повинна керувати нашим громадським майном. Збори у нас не проходили. Якщо уповноважені є, то вони не вибрані на дільниці. У нас є дільниць багато. В самому Шацьку 3 дільниці. Але люди не знають, хто на якій дільниці. І уповноважених вибирають до дільниці за його вказівкою. Просто він подав список, затвердили список і хто. Люди не знають, хто них уповноважений, хто управління. Управління вони вели в основному працівників своїх. Але крім того, є з них заяви про те, що ці працівники споживчого товариства, вони є підприємцями. Про те, що підприємництво має бути в рейтингу спілки, повинно було вирішуватися зборами. Але зборами це не вирішувалося. Він однорічно, одноособо рішав всі питання. І про продаж. Є багато документів, що продані документи, тільки що продані господарства тільки за рішенням уповноважено. А уповноважений – це є посередник між правлінням і між громадською організацією. А так як уповноважені від дільниць не обиралися, вони не мали права виступати від імені дільниці. Значить, і ось ці рішення, що є від уповноважених, вони є незаконними. А цими рішеннями і продавалося, і списувалося майно, і десь здівалося, і виключалися люди через уповноважених. Це є грубо порушено закону України про кооперації, про споживчу кооперацію. Коли поставила магазин, тільки тоді виникло питання із договором. В договорі вказано, що Склес надає мені в оренду моє приміщення. Моє приміщення надає мені в оренду. Я вже згідна була з цим. Кожного року я йому оплачу, щомісячно було йому оплачено за це користування. Але вже коли почалося його наїзди про те, що я повинна виплачувати посторонні гроші, це фінансова допомога, користування туалетом і сміттям, яким я не користуюсь в сумі 730 гривень в рік. Це все є документально, у мене є, значить, зареєстровано. В цьому році я вимушена була заключити на його умовах цей договір, в якому вказується, що він знов надає мені мій магазин мені в оренду. Я заключила з ним договір, бо іншого виходу немає. Але його попередила, що я буду звертатись в інші органи. Він почав мені мститися. Він відрізав мені світло, яким я користувалася. До 15 числа січня цьому році мені приходить повідомлення, щоб я звільнила свій магазин із-за того, що він уже надан другому підприємцю. Я зверталась по всіх інстанціях. Уже 2 роки з пайовиками, які мають свою частку, яку він не виділив їм. Звертались по судах, але ми ніде не можемо. Він відкрито свідчить, що депутат обласної ради Смітюк, це його друг, Гончик теж, і мені безразлічно, куди ви будете звертатись. Що із тим, що наш договір був за її, тобто іменно з Пухсошією Іванівною, заключений по 31 грудня 2014 року, договір закінчився. Я пішов з листопада місяці відпуск, мій заступник, яка стала виконувати обов'язки, головний бухгалтер, 4 грудня, згідно закону, де заключається договір, я не прав, подайте мене в суд. Ми 4 грудня, згідно закону, висилаємо її поштою, і де це племінник, де пошта розподіла листи. Така, висилаємо поштою, 2 племінники договору, племінного договору, на те, щоб вона заключила договір оренди. Районну позицію товариства. Проходить місяць часу, вона нам пошта дає відповідь, що даний абонент не схотів отримати цього листа. Не підписав і не отримав. 30 числа вона до мене прийшла, а що каже, ви мене кликали, я вас не кликав, по договорах, хто скликав, Лара Богата, приходьте з неї до мене. Лара Богата прийшла до мене, щоб заключити договора на 2015 рік. Вона одного договора, і Лара Богата, Ірина Петровна, дає 2 екземпляри, каже, будь ласка, нічого нема страшного, ви не отримали на пошті, беріть 2 екземпляри договору і підписуйте його.
Ні, дайте мені автограф, бо я не бачу, я мовчки почитаю. Вона забрала автограф, крала, коротше. Одного не взяла, а другого взяла. У нас нема договору. Покрав. У нас другого договору немає. Вона забрала одного екземпляра, другого не повернула. Так чи ні? Так. Я почала їй комісію. Один бухгалтер, кадровик і економіст. І діти несіть її, скільки повернула договору. Вона зареєструвала її за комір, сунула те повідомлення, не розписавши нічого. Я змушений був, договір був по 31 грудня. Вона їй розказала одному багато, що я підпишу після цього, бо вона дуже багато людей, які беруть на льдо м'ясо. Не прийшла першого, не прийшла другого, не прийшла третього, не прийшла четвертого, я прийду 5 числа. 5 числа вона Іра не прийшла. Не прийшла, 6-го не прийшла, 7-го не прийшла, 14-го не прийшла. Пройшли всі свята, я дав команду відвідати світло в зв'язку з таким, що з цією людиною не заключені ніякі трудові договірні відносини. Чому ви не дали мені попередження? Чому ви мені письмово не дали попередження? Що ви відключаєте світло? Світло! Зачекайте, мене з вами добре про світло не було. Було. Мене? От бачите. Було. Шановні представники. От це заключили, це опис на пошті, що ми їм вислали два договори. Це були потім. Ви мені не дали відповідь, дайте мені. Я вам не зобов'язаний давати відповідь. Ви мені не мішаєте, я виступаю, ви мені мішаєте. Петро Степанович, тут є попередження, я вам читаю. Повторно повідомляємо вас про звільнення торговельного павільйону м'ясо. Так. Не земельної ділянки, а торговельного павільйону. Ви уявляєте, що це є дві великі різниці? Уявляю. Що звільнити приміщення, що звільнити земельну ділянку? Уявляю. В цьому треба ваша помилка, і якщо ви хочете, щоб звільнили тільки земельну ділянку, треба було вказати, що звільніть земельну ділянку, а не торговельний павільйон. Почекайте. Людина має право на помилку чи ні? Що? Людина має право помилятися чи ви не помиляєтеся? Так само. В вашому випадку ви є керівник і ви не маєте права помилятися.